Погладити, погодувати та поїздити верхи. Восьмирічна Євгенія приїхала сюди з другом їхньої родини, військовим дядьком Володимиром. Спершу дівчинка йде до поні, аби дати їм трохи смаколиків. Мені сподобалось погодувати поні. Там був такий, він був сором'язливий, і коли я притягувала моркви, він не швидко взяв, і я відпустила. Згодом всі йдуть до кінського табуна, який увесь рік живе ось так, просто неба на галявині. Батько Євгенії також військовослужбовець. Дівчинка каже, тато дуже зайнятий важливими справами, але вона обов'язково йому покаже це дивовижне місце. Він зараз і спецназовець, і військовий. Він не постійно кудись літає. В командировку, то в Канаду, то ще кудись. Володимир каже, очікувань особливих не мав, хотів радше Жені показати ранчо, аби дівчинка отримала яскраві враження. Натомість, несподівано, і сам чудово відпочив. Тиша, природа, коні, люди. Ти ходиш від цього, кайфуєш, і це якось психологічно діє. Це один із видів таких психологічної реабілітації, да, з природою, з конями. Наразі Володимир продовжує нести службу у столиці тимчасово. Нещодавно повернувся з запорізького напрямку. Переконаний, попереду у психологів та терапевтів чимало роботи, адже багато військових можуть зіштовхнутися з різними наслідками пережитого на війні. Військовий – це найбільші люди, котрі хочуть, більше всіх хочуть миру. От. І тому ми спілкуємося як військові, як просто люди, котрі пережили жахи війни, і що потім з цим робити, як адаптуватися, як відійти від цього, як соціалізуватися назад в цивільне життя. Тож такі проєкти – чудова підтримка і відмінна допоміжна психотерапія. Та тут нашу розмову переривають. Це Арія просто не змогла пройти повз камеру. Власниця ранчо Вікторія розповідає, це характер і, звісно ж, харизма. У кожного коня у табуні свій норов. Буває, іноді б'ються між собою, скачуть на випередки і часто обіймаються. Жінка певнить, це надзвичайно розумні тварини, які здатні потішити і заспокоїти людину. Тож тут на ранчо вони впровадили два різновиди терапії. Іповенція – це спілкування з конем, та іпотерапія – це прогулянки верхи. Відбувається повна трансформація навіть за один день. Я бачу просто виснажену людину, яка приходить без очікувань особливих, але потім вона просто не може відлипнути від коня, і вони посміхаються. До війни ранчо було абсолютно комерційним проєктом. Втім, Вікторія каже, після пережитої окупації усього побаченого та загибелі декількох коней від обстрілів не може залишатися осторонь. Проєкт з реабілітації – це їхня подяка військовим і нагода зробити свій внесок у перемогу. Ми можемо допомогти людям відновити свої сили і особливо військовослужбовцям, щоб вони могли боронити наш спокій, наше небо. І тільки завдяки їм ми зараз тут і ми вільні. Проєкт вдалося реалізувати спільно з Центром перемоги. Ця громадська організація зараз інтенсивно впроваджує проєкти для допомоги ветеранам та їхнім сім'ям, а також для дітей, які постраждали від війни. У перспективі планують залучати ще більше кінних клубів для допомоги воякам. Вони відчувають на відстані 10 метрів ваші інтенції, якщо у вас страх, якщо у вас агресія. Вони все відчувають. Тобі не страшно? У мене немає агресії. Да, мені трішки страшно. От, ми би хотіли, щоб весь громадський сектор, в принципі, був зосереджений на роботі і підтримці наших військових. Ксенія Павлишин, Володимир Коваленко, програма «Вікна СТБ», марафон «Єдині новини».